От зараз нас уряд планує позбавити місцевих акцизів і додаткових субвенцій. Це 13 мільярдів гривень. Неправда. Кабмін пропонував перенаправити додаткові субвенції на боротьбу з коронавірусом. Але решта податків залишається в місцевих бюджетах. Вони вже чекають тої хвилини, коли зможуть розпродати Україну. А особливо розпродати Україну в період карантину, в період кризи, в період, коли людям для того, щоб хоч чуть-чуть підтримати своє здоров'я, прийдеться продати останнє. Неправда. Ринок землі має запрацювати не під час карантину, а з липня 2021 року. Ринок землі потрібний, щоб кожна людина могла розпоряджатися своєю власністю, в тому числі продати, якщо їй потрібні гроші, а також для того, щоб ефективність сільського господарства зростала. У січні місяці маємо падіння ВВП, це ще до епідемії. Перше за 4 роки ми маємо в січні місяці падіння ВВП на 0,5%. Чому? Бо до цього призвела економічна політика уряду. Маніпуляція. Падіння ВВП на 0,5% у січні пов'язано із зниженням попиту на енергоресурси через теплу зиму, падінням цін на сталь на світових ринках та зниженням попиту на транзит газу до Європи. Уряд ніяк не міг вплинути на ці чинники.